Я вважаю, навіть той момент, що ми сьогодні прийняли заяву про Росію агресора, є великим кроком вперед. І той момент, що ми на сьогодні прийняли закон, включили його порядок денний про цивільні військові адміністрації, це теж дуже важливий крок. Тому що це буквально повернувся зараз з Луганщини і з Донеччини. І коли говорив з губернатором, з москалем, власне, проблема полягає велика в тому, що в багатьох районних радах, як і нема обласної ради на Луганщині, бо ті, які кричали «Наш Донбас», втікли за кордон, і депутати не збираються. І так само в багатьох районних радах депутати не збираються. І цим рішенням ми фактично багато з тих питань, які є воєнного стані, зокрема створення військово-цивільних адміністрацій, ми врегульовуємо. І тому я думаю, що це буде одне з перших питань на наступному пленарному тижні, де ми зможемо врегулювати ці питання.